У Кривому Розі проводиться системна робота по наданню соціально-психологічної допомоги населенню. У кожному районі міста працюють та відкриваються простори соціальної адаптації, в яких люди можуть отримати підтримку, зрозуміти себе та відчути, що вони не самотні. Одна з таких локацій відкрилась на базі Палацу культури Карачуни. Створення просторів соціальної адаптації відіграє важливу роль у забезпеченні успішного відновлення громад. Чому велику увагу приділяє у своїй діяльності влада міста та Рада оборони Кривого Рогу? Війна, обстріли, ракетні атаки, хвилювання за рідних та близьких. Ну, це наші реалії, це наше сьогодення сьогодні. Я впевнений, що і Україна, і Кривий Ріг вистоять. Але зараз дуже важливо дати людям психологічну підтримку. І ми створюємо таку систему психологічної підтримки, створюємо разом з міжнародними партнерами, які надають допомогу. І я вдячний за таке відношення і довіру до нашого міста. Ми обов'язково вистоїмо. Посол Канади в Україні Наталка Цмоць підтвердила непохитну відданість Канади, підтримці України та Кривого Рогу та всебічне сприяння підсиленню спроможності на місцях. Наша спільна мета – гарантувати, що кожен житель або жителька, незалежно від місця проживання чи обставин, мають доступ до необхідних соціальних послуг і можливість відбудувати своє життя з гідністю. Керівник програми співробітництва представництва Європейського Союзу в Україні Штефан Шльонінг наголосив на важливості даного проєкту та виразив впевненість, що простори соціальної адаптації стануть важливим інструментом для відновлення та процвітання громади. Підтримка вразливих груп населення є важливою для зміцнення Кривого Рогу та розвитку довгострокової стійкості міста. Європейський Союз продовжує надавати пріоритет ініціативам, які покращують добробут тих, хто найбільше постраждав від війни. Постійний представник про ООН в Україні Яко Сільє підкреслив позитивний вплив, який створюють простори соціальної адаптації, як у житті кожного містянина, так і для громади загалом. Ці простори слугують центрами, які об'єднують людей, допомагаючи їм інтегруватися в громади, розвиватися та змістовно проводити час разом. Місто власним коштом зробило ремонт у приміщеннях та укриття, а міжнародні партнери надали усе необхідне обладнання. Простори соціальної адаптації повністю облаштовані для комфортного перебування та проведення індивідуальних і групових занять. А саме – меблями, комп'ютерним обладнанням, проєкторами, тепловізорами та планшетами. Це ще один успішний приклад співпраці міської влади та міжнародних партнерів. Наші партнери – це Канада, це ЄС, це Агенція розвитку ПРООН. Вони надали обладнання, меблі, комп'ютери до того, що експерти з Ліги соціальних працівників, яку підтримує UNDP, вона надала методологічну підтримку при розробці цього проєкту. Таким чином ми об'єднуємо зусилля і робимо разом краще для наших жителів. В Палаці культури Карачуни простір соціальної адаптації стартував на початку жовтня. У форматі тренінгу містянам надають відповідні послуги, до яких включені такі заходи. Ходи як психологічна корекція, соціально-психологічна підтримка, а також організація заходів, які сприяють активному довголіттю та ментальному здоров'ю. Пан Андрій – один з 8 учасників, який вже встиг випробувати програму. Дізнавшись від знайомих, одразу вирішив стати учасником тренінгу. Як стверджує чоловік, в нинішніх реаліях треба вміти боротися зі стресами та тривожністю. Психологічне розвантаження – це просто необхідність, тому що ми бачимо, що напруги, ми чуємо ці вибухи, ми звуки сирени, ми не впевнені в собі, ми боїмося. Але треба це здолати. А для того, щоб це здолати, нас же ніхто цьому не вчив. Треба вчитися. Всебічна підтримка здорового емоційного стану населення є однією з важливих складових в сучасних реаліях. Тому місто і надалі буде продовжувати активну системну роботу по впровадженню проєктів соціально-психологічної допомоги, які будуть реалізовані як власним коштом, так і залученням міжнародної допомоги. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.